І далі з позитивом до позитивної теми. Приймальня зимового чарівника запрацювала у Херсоні. Зважаючи на те, що місто щодня під ворожими обстрілами, міської ялинки та масових святкувань там, ясна річ, не буде. Але дітей, які залишаються, не позбавили каски. Святкування перенесли до безпечної локації. Про це й розкаже Марина Михайловська. Вбрані ялинки та яскраві новорічні декорації. Робочий кабінет зимового чарівника готовий до прийому дітлахів. Всі дружні сказали, як кого звати? Південна резиденція зимового чарівника до війни щороку працювала в Олешківському лісі. Через бойові дії та безпекові вимоги нині атмосферу новорічного лісу організаторам довелося облаштовувати в підвалі. Та територія досі окупована, частково знищена, скоріш за все. Ми навіть не знаємо, що наразі там відбувається. На вулиці гучно і небезпечно, а в укритті свято. З малечою грають, співають, разом пишуть лист із найзаповітнішим бажанням, спільним для всіх. Це таке свято, що можна сьогодні було прийти і порозмовляти з іншими, там трохи пограти. Мені це дуже сподобалось. Дітям наразі зараз дуже важко, і вони розслабились, розкрилися, трошки відхилились від тих тяжких подій, які зараз у нас відбуваються. На свято до Миколая в укритті прийшли більше 100 дітей. Завдяки благодійникам та небайдужим до долі херсонців, малеча отримала і подарунки. Ну, як тільки звільнили Херсон і відкрився архаб в укритті, ми зразу ж тут відкрили приймальню Святого Миколая. В цьому році ми готувалися. В минулому році все було спонтанно, але було дуже багато дітей, було багато благодійників, було багато подарунків, і це було добре. В цьому році ми вже готувалися, тому що нам дуже хочеться для наших херсонських малечі подарувати свято. Приймальня зимового чарівника працюватиме в укритті весь грудень, але точний час заходів через безпекові вимоги організатори не розголошують. Марина Михайловська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».